Європейський парламент схвалив правило про універсальний зарядний пристрій на території Євросоюзу. До кінця 2024 року всі нові мобільні телефони, планшети, фото та відеокамери на ринку ЄС має бути оснащено зарядним портом USB-C. Це також поширюється на електронні книги, навушники, миші та клавіатури, які заряджаються через кабель. That is why today... Сьогодні ми замінюємо цю купу зарядних пристроїв ось цим. Найпростіші рішення часто бувають найліпшими й найпрактичнішими. Це просте рішення дасть змогу уникнути появи тисяч тонн електронних відходів на рік, полегшить повторне використання старої електроніки, дасть більше зручності для споживачів, скоротить непотрібні витрати, а також допоможе заощадити мільйони євро. За нове правило проголосували 602 депутати, проти лише 13. Його обговорювали понад 10 років. Причиною стали скарги користувачів айфонів і смартфонів на необхідність купувати різні зарядні пристрої. До кінця 2024 року Єврокомісія погодить вимоги до єдиного стандарту бездротових зарядних пристроїв. А з 2026 року однотипна зарядка буде обов'язковою і для ноутбуків. Однак правило про універсальний зарядний пристрій ще мають схвалити всі країни Євросоюзу.